Я пішов через те, що я не хотів, щоб вони були на території Рівненщини. Ну це ж якби моя земля. Я пішов туди, щоб вони сюди не прийшли. Юрій з Костополя за фахом кухар. У перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до війська, стримував ворога на Донеччині. І вже 7 березня я офіційно вже був, ну скажу так, прямо біля Угледара, так буде попроще, бо до Волновахи ми не доїхали. Була дуже сильна, як сказати, навала з їхньої сторони, і ну, не було так їх стримувати. Юрій воював у складі 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Обіцяв позивний «Монах». Він командир відділення. Два заїзди в Бахмут. Опитне, Іванград, Зайцево. На передовій бійці бригади були окупантів від самого початку війни з 14-го, а коли ті в лютому 22-го пішли навалою, одні з перших взяли удар на себе. Страху якби не було, бо ти знаєш, що у тебе надійний побратим і тобі якось дуже легко йти по цьому шляху. В день ми відпрацьовуємо, а вночі ми коректуємо огонь. Тобі ж круглосуточно ми працювали. Давай. Монах бив ворога із ДШК, на передовій воював майже 9 місяців, аж поки 19 листопада не прилетіло на їхню позицію в Опитному. По нас прилетів ПТУР. Це така ракета дуже точна. Вона обично використовується для протитехніки. Але ми просто їм трохи наробили біди і ну, якби, трохи конкретно. І вони нас вирішили. Получилося поранення з 3-го поверха. Сповзав на одній руці. Ну, тільки одна рука в мене була робоча, через те, що ніг я не відчував. Ліву руку також. Юрій отримав тоді тяжкі поранення руки та ноги. Закритий перелом уже лівої ключиці зі зміщенням. Ліва гамілка, там вся розроблена теж. Гамілка стоп, теж там прилетіло. Там живого місця немає. Якщо зробити МРТ, то там, таке, там така каша з наростами. Пораненого бійця прооперували у Франківську. Там лікарі на дуже високому рівні. Я, наприклад, весь час був в сознанні. Мені зробили блокади на руку, на ногу. І це все я якби навіть бачив по потолку, як мені робиться операція. Ключицю мені зробили, пластину поставили. Якби. А на нозі, там, на нозі то метало така конструкція цікава, там багато таких всяких шпилюк ну, біля коліна. 3 місяці чоловік проходив реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Там же і зробив свої перші кроки. Дома рідні стіни лікують, як не крути. Тут колектив дуже відмінний, тому що вони, оце фізіотерапевти, великі молодці. Чоловік нині вже ходить на милицях. До цього 5 місяців лише їздив на візку. Поруч з Юрієм завжди дружина. Дуже горжусь чоловіком, да. Не мавши досвіду. Не бувши ніде, не воювавши в таких гарячих точках, як є хлопці, піти взяти автомат і йти воювати. Це ж 9 місяців ти на нулю. Поки чоловік воював, Наталія у рідному Костополі волонтерила. За кордон в мене мови не було їхати. Навіть це не обговорювалося, хоча маю 2 маленьких дітей. Ні, це вже потрібно було допомагати чоловіку і хлопцям. Між сеансами реабілітації чоловіка Наталія продовжує волонтерити для його побратимів. Нині збирає 53-й бригаді на автівку. Тим часом Юрій мріє повноцінно стати на ноги. Подружжя певне, у цій війні окупантам нас не здолати. Україна переможе 100%, бо це народ незламний. Його не можна зламати. Ми тримаємо вже 1,5 року, у нас іде війна. І ніхто не здається. Ми не здамося, бо це наша земля. Це наша земля, це наша країна. У нас немає іншого. Да. Ми ж на, як сказати, на ентузіазмі ми до Москви доїдемо. 100%. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.